щоб світ почув позицію української молоді, позицію українського майбутнього, ваше бажання, вашу віру, ваше сподівання і ваше бачення України успішної, європейської, безпечної, члена Європейського Союзу і НАТО. Україна і Грузія повинні стати членами НАТО. Ми будемо домагатися виконання Бухарестської декларації саміту НАТО, в якому було закріплено перспективу нашого членства в Альянсі. Членство в Альянсі – головна запорука довгострокового миру в об'єднаній Європі. Історична справедливість має бути відновлена, і Україна, і Грузія повинні ближчим часом одержати план дій щодо членства і стати повноправними учасниками НАТО. Вся публічна комунікація зосереджена на тому, щоб все ж таки сформувати стратегічну ясність щодо членства України в НАТО, отримання Україною плану дій щодо членства. That indeed NATO, як головна світова організація з колективної безпеки демократичних країн, НАТО неминуче повинна включити Україну та Грузію, а для цього підтримати план дій щодо членства України та Грузії. Двері НАТО залишаються відкритими, партнери вірні рішенням Бухарестського саміту 2008 року, що Україна та Грузія стануть членами НАТО. Ми в НАТО очікуємо, що ви станете частиною нашого альянсу. Щодня відзначає зміни, які проводить Україна на шляху до НАТО та Заходу. І бачу те, як ви просуваєте необхідні зміни. Як неодноразово повторював генеральний секретар НАТО, незалежна стабільна Україна є ключем до євроатлантичної безпеки. Всі країни-члени НАТО хочуть, щоб Україна була успішною. Сьомий рік. На теренах Європи іде війна, яка розпочата Путіном проти незалежної України. Сьомий рік ми боремося. Сьомий рік ми отримуємо підтримку від Заходу, і сьомий рік ми очікуємо, коли Захід прийме політичне рішення щодо надання плану дій щодо членства України в НАТО. У кожної держави, у кожної групи держав бувають періоди, коли потрібно використовувати історичний шанс. У України це до певної міри були 1991-2001 рік. Десятиріччя, коли Російська Федерація з одного боку мала серйозні економічні і соціальні проблеми, з іншого боку намагалися побудувати, принаймні у своєму розумінні, демократію, коли існувала теоретична можливість зміни влади в країні демократичним шляхом. Всі наші сусіди практично використали цю ситуацію настільки, наскільки вони могли. Що може додати Україна до НАТО? Велика кількість країн, які знаходяться в НАТО, бояться Росії, а ми ні. Тому що велика кількість країн, держав НАТО, боїться воювати з Росією, а ми з нею вже й воюємо. І це якраз той чинник, той елемент, який насправді зробив би НАТО сильнішим. Треба просто вдень і вночі працювати, робити реформи, реформи безпекового сектору, реформи сектору верховенства права, незалежності антикорупційних органів. І тоді буде консенсус серед країн-членів НАТО. І ми маємо чесно говорити про те, що ми маємо конкретні проблеми з країнами, які використовують свої особисті інтереси для того, щоб протистояти нашому членству в Альянсі. Ми маємо просто усвідомити просту річ для себе і сказати це чесно, що ми на наш історичний потяг вже запізнилися. Ми зараз його наздоганяємо.
для цього нам, звичайно, потрібно просуватися в бік до цивілізованого світу. Очевидно, що Російська Федерація буде робити все можливе, щоб ми до цього цивілізованого світу не потрапили. За ці 30 років було багато складних обставин, багато злетів і падінь. Це був нелегкий шлях, але ви прямували до більш демократичної та процвітаючої України в інтересах всього вашого народу. Світ ніколи не забуде того, що відбулося в Криму і те, що триває на сході України. Нещодавно я був на вашому Східному фронті. Я бачив російських солдатів, які вбивають ваших героїв. Ми були разом із нашими балтійськими друзями. Ви чудові. Ви найкращі. Ваші військові – це наші герої. Росія дуже серйозно налаштована підкорити собі Україну і треба діяти проти. Україна заслуговує членства в НАТО. Якщо не буде знайдені шляхи, то міжнародний порядок знову буде порушений, знову буде поділений світ на сфери впливу. Владимир Путін, він, напевно, погано читає, або йому не дали можливість нагадати про те, що вже саміт НАТО у 2008 році прийняв по відношенню до України. Тому що він поставив під питання. «Ми не знаємо», – сказав Путін, – «нам ніхто не дав гарантій, що Україна не буде членом НАТО». Владимир Владимирович, вам дали гарантії, що Україна буде членом НАТО. Це написано в резолюції 2008 року Бухарестського саміту. Там пряма мова. Ми сьогодні вирішили, що Грузія і Україна будуть членами НАТО. Вам вже все відповіли. Там так само пряма мова про те, що Україна і Грузія отримують план дій щодо членства в НАТО. Членство у НАТО має визначатися виключно відповідністю стандартам і рівнем готовності, а не міжнародною кон'юнктурою чи бажанням не роздратувати агресора, який, відчуваючи слабкість і невизначеність, діє ще більш нахабно і агресивно. Відповідно, навіть не стільки до букви, скільки до духу Вашингтонської декларації, для того, щоб стати членом НАТО, треба відповідати за великим рахунком трьом критеріям. Треба мати намір твердий у держави і у суспільстві. Треба відповідати критеріям, які висуває НАТО. І треба, щоб твоє членство в НАТО цей блок підсилювало. І, направду, ми поступово наближаємось до всіх трьох критеріїв. Fight for this dream and we are with you. Слава Україні! Слава вашим героям! Ви зараз воюєте за нашу і вашу свободу. Ukrainian youth are not. Українська молодь, незвичайно, ви демонструєте, що вам не байдуже. Просто продовжуйте робити це і все буде добре. Тому що у вас є весь перелік необхідних елементів і вгорі вашого списку друзів завжди буде Канада. Ви можете завжди на нас покладатися. Мало хто вірив, що ми вистоїмо проти російської агресії. Але ми вистояли. Мало хто навіть вірив про те, що Україна отримає безвізовий режим. Але ми його отримали. Україна буде членом Європейського Союзу і Україна буде членом НАТО. Україна та Грузія мають стати членами НАТО. Ми за НАТО!